Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. Ми тему середземноморської дієти. Прямо зараз готуємо страву, яка ідеально підійде для того, щоб отримати той максимум корисних речовин і вітамінів, які нам пропонує середземноморська дієта. Вже такий гарний анонс зробила Наталя Самойленко. Я слухав уважно про те, чи можна замінити оті інгредієнти, які локально ростуть і які використовують люди, які живуть біля Середземного моря, це італійці, це Іспанія, це Балкани, не тільки. Там, де оливки ростуть, друзі, серед іншого, там, де багато риби. От чи можна це все замінити українськими локальними продуктами? І що сказала Наталя? Наталя Самойленко сказала, що, звичайно, можна, адже наші локальні продукти, вони навіть ще поживніші. Приміром, ту дорогу червону рибу можна легко замінити оселедцем, тією рибою, яка у нас водиться в Україні. Ну, оселедець, в принципі, доступ на риба, також можна замінити нашими горіхами, капустою, овочами, гарбузовим насінням, кукурудзяною, соняшниковою олією, ну, в нашому випадку у тебе оливкова олія. Тобто абсолютно всі наші локальні продукти, вони підходять для того, щоб замінити. Партнер показу, торговельна марка, королівський смак, якість королівська, а ціна народна, друзі. Ну, власне, ми сьогодні будемо трошки на український лад, трошки італійцями, трошки кіпріотами, трошки греками. І пропонуємо, ви зараз не повірите навіть на слух, як це звучить, запечений вінегрет. Як вам таке? Отже, я попрошу показати на екрані вашому інгредієнти, які мають з'явитися на вашому столі, абсолютно доступні для всіх українців. Отже, це буряк, морква, картопля, горошок зелений, капуста квашена, оливкова олія, зернова гірчиця і сіль. І що ми маємо перш за все зробити? Безумовно, як вже із самої назви зрозуміло, запекти овочі. Овочі ми запікаємо, ті традиційні, які йдуть на вінегрет. Ось я почистив, вони в сирому вигляді. Буряк, картопля і морква. Далі нарізаємо на кубики. Безумовно, щоб все встигнути, ми підготували заздалегідь необхідне. Кубиками нарізали, як на вінегрет. Розташували по деко. І що ми отримуємо? Ось таку гарну, не тарелю, а деко із запеченими картоплею. Кубиками, бачите? Трошечки полив оливкової олії, можна додати улюблених таких спецій, наприклад, тих самих італійських трав і буряк. Все класно у нас є зроблено. Далі оце все вже переносимо у миску. Показуємо такий варіант для того, щоб, ну, знаєте, я не буду там мисяку робити на весь дім, але показуємо вам такий пробничок. Ось так от. Робимо, знов-таки, пропорцію цих інгредієнтів ви вираховуєте самі. Я зроблю так, щоб у нас було всього порівну. І буряка, і картоплі, і моркви. Ось така база. База є. Запечені гарні овочі. Більше того, пам'ятайте, що під час варіння продуктів вимиваються корисні речовини, а під час запечення, запікання вони залишаються великою кількістю. Ну і також максимально концентрований смак тих інгредієнтів, які ви запікали. Ну, а далі, друзі, ми маємо зробити класну, круту заправку. А для цього я візьму гірчицю зернову. Окрім приємного хрумкоту, вона надасть салату пікантності та ще більше підкреслить смаки овочів і гарантовано розбудить ваш апетит. Повірте мені. Так, є. І оливкова олія. Ось у нас база є. Беремо. Перемішуємо ось так от виделкою. І все, у вас фактично заправка готова для сьогоднішньої страви. Все, далі все збираємо докупи. Я вже додав сюди, нарізав трошки зелені, це петрушка. Сюди обов'язково має бути зелена цибуля. Горошок теж зелений ми дамо. Консервований теж підійде непогано. Звісно, як робили у мене вдома, та я думаю, що у тебе, Людмило, багатьох ой, наших глядачів. Капуста квашена. Обов'язково. В вінегрет must have. Все, тепер поливаємо це все заправочкою. Дивіться, знову таки, сіль тут не потрібно, тому що, в принципі, перед запіканням ви вже могли посолити овочі. І отак оце перемішуємо. Знову таки, сольки не вистачає, досолюйте на свій смак.
Це, подивіться, які розмаїття. Супер. Я б сказав, це весняний якийсь вінегрет. Руслан, от адміністратор Ірочка наша так переймалася, що печені овочі можуть перетворитися на кашу. Диви. А я дивлюся, що ні, оця текстура вінегрету, скажи, традиційного, вона збереглася навіть попри те, що овочі були запечені. Угу. Так що супер. Це так, дуже, я вже дуже гарний варіант. Страву. Руслан, поки ти набираєш давай цю страву, викладаєш, давай, естетичний кажи, вигляд. Давай. Наші глядачі дуже вболівали за тебе, переймалися. Я зачитаю деякі повідомлення. Руслан, доброго раночку. Доброго. Дуже хвилювалася за вас. Рада, що у вас все ок. Далі. Я тішуся, так тішуся, коли Русік просипає ефіри. Навіть уявляю собі, як він, зміцнившись в ковдру, солон, солоденько спить. Все буде добре, всі живі люди. Інша глядачка пише: вітаю, як добре, що ви так потужно підтримуєте Руслана. Це правильно, це дуже мило, по-людськи, по-дружньому. Бережіть себе, хай Бог вас збереже. Ми люди, які живуть в стресі, ми розуміємо, підтримуємо, тримаємося, українці. Інша глядачка: Руслан, тобі треба одружитися, буде кому розбудити. Це, ще одна, і ще одна пише: я плачу за преміум пакет, а Сенечкіна не було вчасно. Ой, Боже. А і ще директор японської залізниці вийшов до людей з вибаченням за запізнення поїзда на 30 секунд. Руслан прийшов з виправданнями. Вогонь. Ні, спочатку вибачився, а потім сказав, воно пояснив, як чому є. Абсолютно. Іди сюди, друзі. Ось вам вінегрет запечений із запечених овочів. А безумовно, до нього буде пасувати ось такі канапки на чорному хлібчику або на грінках із оселедцем. Ось той самий максимум корисних речовин і вітамінів, які можуть бути в середземноморській дієті. Ось, подивіться. Ну, у нас супер, не класичний вінегрет, так, безумовно, але я дуже думаю, цікавий ти варіант. Точно любиш такий набір інгредієнтів. В такому поєднанні, я думаю, що... Mm-hmm. Ну, це а дуже... оселедець на паузі. На паузу. Друзі, цей варіант дуже смачний. Спробуйте, не пошкодуйте. І корисний. До столу. Класно.